Короче, мужики, всем привет, всем слава Україні. Ви знаєте мене, що я маю завжди купу роботи, а також якось стараюся відповідати на щось на більш якісь актуальні теми. І було питання, як то вчепити сюди бороду, як воно розкладається, як воно що дивиться на плуг V-Rax 2 по 25 від фірми Agrovest. Для початку всі контакти там в описі, все подивитися, кому цікаво. Я зробив відрізного диска, і в мене була проблема. Кріплення стояло отут, бачите, де краску подерло. Ну, шкода, але ну куди подінеться. Його на твердих ґрунтах, він тут, бачите, що з ним поробилося. Це оце на цих кирпичах, от, те, що я їздив. Оце все, оце він був новенький, розумієте? Він був гладенький, воно все пощерблено. От, на цій цеглі воно все побилося. І він як стояв так, під таким нахилом. Мало того, що його перло вигинало назад, ну типу розвертало кріплення, я не знаю як так, таке зусилля. І він ще занадто близько тоді ставав до корпуса і забивалося, особливо на гноєві. То я його перемістив сюди, ще тут є запасне регулювання. І щоб не було того вивороту, поставив реактивну тягу, не реактивну, предохранителя в вигляді ланцюга. Да, може страшно виглядає і так далі, але тут гачка вчепив, воно ніде тут вам мішати не буде, диск нічого зачіплювати не буде. Тут регулювання колесу не заважає, воно на 20 см виставлено глибину. Добавляємо ще сміливо 2-3, якраз потолок оранки цього плуга адекватна десь 24. Або корпуса, якщо їх чистий захват вважати, не захват по цьому, то вони мають там 2 по 26,5 і так далі. То вони 24 будуть орати. Все. Питань нема. Ну і хто ще не бачив, цегли викупав, кажу, туалет можна построїти і з лемешем переднім. Тільки така біда з другим заднім чуть-чуть тут в кінці є. А так пережив плужок вже гектари 70 сотих. Типа в цьому році і в минулому 3 гектари 70 сотих. Ну це вже совокупно. Це буде 5 з копійкам, да, почти 5,5. Значить, як чіпляється тут це? Я... Звісно, спочатку думав, десь маханули хлопці, але дивився, що всіх такі комплекти, не комплектується він повністю такою фігньою підборну. І тим паче, наскільки я знаю, що багато хто видумує свої кріплення, то на це взагалі не звертають уваги. Але як це треба зробити? От ви бачите, що тут ніби є гак, за яким можна вчепити щось борону, але як же ж буде підніматися вона разом з плугом і так далі. От візьмемо ми для прикладу, оце легеньке, трубочку мою, штангу з мотокоси. Бачите, ось це місце. Довго думав, може думав, це для таблички якоїсь, щоб ставити, ще для якої херні. А потім побачив поляків заводське, сюди заставляється така херня. Ось так. Вона має на собі два ланцюжки. Тут ланцюжок через оце вушко перекидається. Це буде указка. У мене або полуось указка, або трубаця. Сюди ланцюжок. По дві сторони хоп, борону тягне. І тут два ланцюжки там, чи теж один там. І все. І так воно тягне за собою борону. По-перше, щоб борона, не, скажімо так, на неї не сипалася земля з корпусів. І щоб воно їхало... Не по цьому, що одразу оре плуг, а по тому, що він вже виорав. Біля нього, типу, розумієте? Він буде сипати десь там ось сюди, а вона буде брати там частково більшу частину вже те, що було перед тим наоряне. Все, ось сюди так заставляється трубка, так і я буду робити, бо мені боронку треба. Сюди заставляється херня, може я на карабінчик, може я сюди придумаю, може я на цей, на обжимку, одним словом, на хомута. Отак буде стояти якась там, чи трубка, чи угольник, чи що-небудь, та борона 100 кіл не важить. І все, воно так буде стояти, тут два ланцюжки, тут один там чи як, за вушко закинув. Тільки що мене оце, оце бачите, воно, блядь, рухається нахуй. То тут треба буде, сука, вже як назад треба, то мені вже не хоче. О, то тут треба буде просто зробити наступним шляхом. Тут дротиком його тако, таким ось товстим об'язати і тут зробити так само, щоб воно хоча б не виляло сильно туди-сюди вже. Вот, вот як воно з завода виглядає. Сюди ставиться херня, вот вам і тут ставиться борона. Це тільки, щоб борону сунути за собою, тягнути, так? А оце задню частину тримати, піднімати. В комплекті не було і немає його ні в кого.
Це я вам гарантую. Плужок зроблений з толком, це вже і на тому велике дякую. Бо дуже багато є копій, відверто таких гамняних, що вже, я не знаю, далі нікуди. Тут в мене все крутиться, все регулюється, ніякі тобі люфтів, нічого не тарабан, не розлітається і так далі. Диску ножа поставив, теж за дискові ніж, що можна сказати. Теж чоловік один питався. Скажу два слова вже заради нього, бо так має бути. От у вас є, допустимо, плоскість. Нехай оце буде тут рівень там землі, да, в тому місці. Тобто там до тої дощечки. Ну і в загальному до кромочки плужка буде, виходить, 14 см. А тут, наприклад, до колеса, отут. Бля, я чого воно зараз на 18 настроєне? А, все ясно, воно опустилося. Воно ж на 20 було настроєне. Вот. І отак я й приїхав, так і бачите, що так і земля ще осталась, так я й приїхав, мужика там орав, щоб ніхто там мені не видумував, не казав, що я там орав, блядь, на 5 см. Мені посрать, там думаєте, що хочете. Тому, а для чого це робиться? В повному обсязі дискові, по-перше, це буде, як не крути, в тверду землю, навіть будь-яку супротивлення зайти. А по-друге, його основна задача, це розрізати верхній шар там, де рослини, корені рослин ростуть. В основному десь орієнтовно там 5-7 см. Тут є 14, я буду орати 20-22, значить 5-7 см, в мене якраз він буде підрізати те, що мені типа і треба. І якщо щось критично, є регулювання, можна опустити на 2-3 см. І як його ставити? Я спочатку думав. Думаю, поставлю рівненько з польовою доскою, все буде чики-піки, все буде шикарно. Потім так хляб, дивлюся, землю плуг то розриваю його частиною. І він сантиметр, десь півтора, типа якби ніби далі цей розрив виходить від польової доски, від корпуса. Ага. І я так і зробив десь орієнтовно, не знаю, чи просто диск трохи перекосився. Чуть-чуть він як ніби чуть в праву сторону. Ну то не страшно, бо я якраз так урю, що в мене виходить, що ця частина чуть-чуть віддалена, десь на той якраз там пів сантиметра, сантиметр. Він так мені лучше заглибляється. От. Ну це так багато хто говорить, типу, що то не біда. І так виходить, що він якраз тепер той диск ріже там, де треба. Для того я сюди оцю проставочку десь, вона десь восьмерка, це можна і визначити. Да, 8 мм. І цю проставочку поставив, щоб віддалити диска ще далі. Як треба буде, в мене ще проставочка така є. Є сантиметрова, є півсантиметрова, є 15-мм. Тобто я поставлю те, що мені треба, вони в мене тут лежать. Як воно буде? А тут попереду буде, звісно, тепер буде друга політика. І як тепер буде визначити, тільки де він, блядь, лежить? Або, як буде визначити, типу, о, як він з турбіною, що лучше йде, чи хуже йде? Те, що я дивлюся, яка в нас погода, що в нас вже пішов шостий тиждень, ні каплі дощу не падало, грубо говоря, такого, щоб це можна було назвати дощом, то це все одно буде випробування, і барзати диски нічого сильно не поможуть. Знайшов таку штуку вдома. Як ви думаєте, що з цього буде зроблено? Через трошки. Обов'язково, бо я все, що кажу, то я все роблю. Правильно. Кацапи називають черенковий ніж. А як там він... Це на старих кінних плугах, коли дисків у людей не було, стояли такі ножі. Він, звісно, буде стояти не прямо, а під таким кутом, щоб він не забивався і так далі. Він кальоний дуже сильно, він не сверлиться, він не пиляється. Він досі гострий. Стоячка до нього буде тут кріпитися. І все, я собі по ширині відрегулюю, як мені там треба, де він має різати. І він так і буде стояти. Чуть ніби якби далі, щоб не забивало, і щоб трошечки підрізав землю, знову ж таки, на тих там 5-7 сантиметрів. Ще в мене такі лапки є. Качачі, чи гусячі, як вони кажуть, блядь. Вроді гусячі лапки, одне треба доварити. Три штуки маю. Десь якийсь плоскорізик, десь щось. От, стоячка до нього. Не дивіться, тут бардачок трохи, ну то не страшно. І такі лапки маю. Це ж мені Віталік подліз, не подогнав. Їх чотири, виходить, з цього. Це такі, як в мене, точно копії. От дві. От. І дві з вужчими цими. От. І ще три є цих. Блять, скажіть мені, я скажу. Три є без наконечників. І ще два мені Міша подарував, два в зборі. Тут я повно всього маю. Два в зборі отакі херні.
А я... О, дві такі херні. То я з того всього комплекту три пари різних і три оцих штуки на оцій рельсі, я так поки думаю. Зробити такого культиватора зборного, але щоб він мені дряпав дер, щоб я міг ним глибоко, щоб він і підрізав, щоб він і копав, так далі. Звісно, це різного типу лапи для різних ґрунтів, вони різну роботу виконують, але я от хочу попробувати. Чи щось такого з того вийде, щоб можна буде просто, от навіть після картоплі, де от на рядках проставалося, це все, да? От, наприклад. Оце всі зелені полоски, да? Ну, чимось їх треба підкопати, я ж так орати, їх не буду те зілля заворювати. І я думаю, що мені ця фігня якраз поможе, бо своїм культиватором, оцим, там де 13 лап, цим з грудобоєм, то тут, я думаю, що сильно воно не пропустить. Тому я багато разів наголошував. І тип ґрунтів впливає, і впливає те, що в основному вам треба робити. То ці штуки, наприклад, і оці не взаємозамінювані ні в якому разі. І дійсно, ці штуки мають більшу перевагу, особливо на засмічених бур'янами площах. То я щось буду з них мудрувати. Дві однакових, одна така, все погостриться, якісь там з КПС, якісь там ще щось. І щось придумаю, щоб не валялося просто, бо є поняття, є бажання, саме головне. І щось з того вийде. Ось така херня. Тому борона кріпиться таким способом, це по-заводському. Бачив людей і сам так думав. Просто зробити дві труби, які будуть ставитися сюди на угольничок. Одну і другу, щоб воно знімалося. Різьби тут предостаточно для якогось угольника 5 мм, щоб його була угол, типу товщина металу. Все, от такого буде достатньо, якраз 5 мм воно має. А хтось питався, з якого цього металу, це п'ятерка оцього, теж. Воно дуже-дуже товсте, це 5 мм. Вот. Вроді би кажеться мені, що це п'ятерка точно. Ну не менше, як четверка. Десь, блядь, я читав. Ну коротше. І сюди поставиться угольничок з трубою привареною, скільки там тої борони. І сюди так само, на двох місцях, воно нічого не зогне, не зламає. Воно буде коротке, там не буде його по 10 метрів. Буквально там до метра довжини. Все. Якщо треба буде, буде і труба в трубі, типу на регулювання. Труб є, який хочеш. Але спочатку я попробую ось цю штуку, щоб нічого поки не робити, просто можна попробувати, як воно буде йти. Якщо буде, то я сюди цю фігню поставлю. Все. Отак та система виглядає. Зараз кладу це все діло назад. Плуг від фірми Agroves. Дуже задоволений. Совокупно кажу, вже пішов 6 гектар. Проблем немає. Задоволений. Максимальна глибина його, щоб він брав, щоб земля не пересипалася сюдою інтенсивно, скажімо так. 24 сантиметри. На жаль, в плугів по відношенню до захвату є обмеження по глибині. Плуг, наприклад, там 2 по 30 буде орати там на 27 спокійно, 28 без питань. Орієнтовно десь сантиметра 2-3 він буде менше орати за його чистий захват корпуса. Тут 26,5, значить там 24 це вже все, типу, капець. Він же більше орати, ну, на жаль, не буде. А мені і не треба, того, що треба бути чокнутим. Якщо ви кожен рік орете, звісно. Щоб орати більше взагалі 22, там 23 сантиметрів, це маразм. Я вже за це багато раз розказував. Якщо ви дійсно там 5 років дискували тільки, то раз на рік, на 30, звісно, треба перекинути. А кожен рік – це ідіотизм. Хочете дізнатися щось з толком саме по цих питаннях? Канал Івана Кійко. Там чоловік вам розкаже, що, коли і як обробляти, що по чому сіяти, чи треба диски, чи треба культиватор, чи не треба нічого, чи треба поверхові, чи треба плуга, чи треба глибоко, чи треба мілк. О, там дійсно він вам як скаже, як одріже. Тоді може стане ясно, бо я сильно тим не влікаюся, а він то дійсно влікається. І має до того велике поняття. От таке-то. Є багато хлопців, які мають велику тяму в чому-небудь. От просто він дуже-дуже багато різноманітним займається, він такий міні-фермер, навіть фермер натуральний, тільки сам для себе. І все сам робить, саме головне. Молодець Іван, тобі великий привіт. Ось такий плужочок, ось такі модернізації, ось такі плани, ось таке кріплення, ось такі думки. А вже далі, як вже все буде получатися, то будемо дивитися в роботі.
Хлопці, зніму вже вам при світлі, а я тако. А тако певно зроблю його. О, отаке кріплення. Тут ще на другий болтик, але я такого короткого не знайшов, а широкий не влазив. Стоєчка зварена з двох полосок. Між стоєчками приварений оцей ніж, те, що я показував. Приварений він під кутом з двох сторін, все, типу, під кутом. Відстань не дозволить забиватися. Я дивився, як людей, вони досить близько. І вирішив не ставити його під прямим кутом, а під углом, через те, що буде ліпше різати. От, по ширині тут регулюється, по висоті регулюється, по повороті так само регулюється, тут така є 2 мм, я тут таку поставлю пластинку, як треба, то трошечки його ніби якби повернути. Це зовсім не біда і не проблема, якби треба було повернути. Роботу він буде робити, він гартований, все заточений. Ну так, поварено так собі, тут так само так собі поварено. Тут так собі поварено, але тримається кучки. Пофарбував, вже воно, звісно, тут і падало, і так далі. Тут я вже зматюкав його з ніг до голови. Ну, от в мене відрізний диск. Тут диска не було, як поставити, то я вирішив попробувати, чи буде працювати ніж. Ніж доволі, я вам скажу, а, блядь, вже аж подряпав, сука. Вже драпнув от пальця. Ну, коротше, на чомусь треба показати, тут нема нічого такого, як він ріже. Доволі гострий відстань тут. Давайте так, щоб не бути голословним. Де ж тебе чіпити? Отаку, певно, чіплю. О. Так. Рулятка. О, відстань. 12-13 сантиметрів до ножа, то я думаю, ні, 12 вже, блядь, 12 сантиметрів, я думаю, тут забивати не буде. А як буде якась проблема, тут поставиться така ніби, не то, що файна штука, та от, яка та прищепка трохи сюди не хоче чіплятися. О, світи, сволоч. Тут буде така ніби, та йоп, твою душу мать, іди сюди, вилазь. Вибачайте, бляха-муха, бо це якийсь, блядь, капець якийсь. О. О. То тут буде така проставочка, ця фігня, треба буде відрізати, значить, або ж і не треба буде. І воно буде знаходитися ніж тут поза тою трубою. Під тою стойкою тут просто зробиться довші шпильки і проставка. Воно крутитися не буде, хватить і по одній шпильці, не треба, типу дві шпильки, не три, чотири. Бо в нього є ширина, воно не має куди крутитися. Метал тут, здається мені, 2 мм, то воно гнути не повинно. Воно теж з якогось ножа, я не знаю, що єлі перерізав. Ну, поприварю гайки, все, типу, ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає. Такий ножичок, така стоєчка. Коротше, я все, що кажу, якщо я маю план зробити, то я його озвучу і, звісно, втілю в життя. Чекаю ваших думок, чекаю, хто що скаже. Варіантів з диском не було, воно мішає і на в'їзді, воно мішає, і тут неможливо просто ніде його поставити. А тут різати, варити, щоб він сюди подовжився, тут стояв, це буде недобре. Це буде відсутнє регулювання по ширині, що мені дуже потрібно. Тому, хлопці, чекаю в коментарях. Ось такий плужочок від Agroves. Мої доробки – це не косяк заводу, це мої забаганки. Надіюся, буде трошки легше, бо є земелька всяка. І сухо, то думаю, буде трошки з тим легше. Щоб не розривати той кам'яний пласт, воно повинно якусь функцію виконувати однозначно. Ніж то є ніж. Набагато краще, звісно, буде, я думаю, того, що пласт не доведеться розривати, а перевертати вже готовий. Кажуть люди, що помагає. Будемо бачити в роботі саморобний черенковий ніж. Так кажуть, череночний, черенковий, хуй його знає. Коротше, зробив такого посередині. Забивати не повинно, бо урю я десь по ту пору, якраз по ножату сюди. Хіба десь трошки зілля десь буде вести. Не більше, ніж людей на передплужниках. Я думаю, що страху великого не буде. А наразі, ось така річ. Добре, хлопці, будьте всі здорові.